А зараз буде емоційна підтримка від мене, тому що мені хочеться з вами поділитися цим прекрасним контентом, який я вчора з задоволенням подивилася. І рекомендую вам подивитися повністю. Це останній випуск інструкції Івана Семисюка. Ця інструкція вийшла з історикини Наталою Старченко. Я за нею слідкую у Фейсбуку, але я можу сказати вам, що інтерв'ю взагалі мені надзвичайно сподобалося і дало дуже багато поживи для розуму і для роздумів. Для розуму. Тому що надзвичайно цікаво слухати людей, які думають. Тому що є інтерв'ю, в яких ти просто спостерігаєш вилив скалоприймача, який якось раптом випадково під'єднали до рута. А є інтерв'ю, в яких ти бачиш думки людини, які ти до того сам не думав, і раптом розумієш, як важливо подумати ще й про це. І я хочу вам показати один уривок. Мені здається, що ви зрозумієте, чому я вам показую цей уривок. Він безпосередньо пов'язаний з темою Аліни Паші, з тим, що відбувається протягом останнього тижня в українському просторі. І він мені здається надзвичайно корисним і потрібним для українців, для того, щоб ми більше про себе усвідомлювали і більше про себе розуміли. Знаєте, я маю справу, ну, і з великими теж, але переважно з маленькими, бо основне моє джерело – це судові книги. Що значить судові книги? Ну, уявіть собі там кримінальну хроніку. Бо це книги, ну, а шляхтич залишив по собі сліди переважно шляхтич. І теж, ну, мене страшенно інтригує тема селянства, так? От. Як себе почував селянин, які його стосунки з шляхтичем. На жаль, це от в історії є така стала формула «безмовна більшість». І коли вдається знайти там оцей голос селянина, а в мене є кілька прекрасних випадків, коли він звучить, голос селянина, і ти розумієш, наскільки він активний, наскільки він мислить категоріями своєї честі, бо ми звикли говорити, що шляхтич, та, от він переважно мислить питаннями честі. А от ніби там міщанин, ніби йому і не положено, так? Чи, а тим більше селянин. А потім ти от бачиш це все, і ти бачиш, як вони говорять про міщанську честь, про свою честь. Селянин, якого там образили, і він біжить до суду шляхетського. І добивається свого, і всі погоджуються, попри те, що є інший спосіб залагодження свого, і це звернутись до пана, і пан вирішить твої проблеми з іншим паном, так, який тебе скривдив. А цей селянин іде прямо до шляхетського суду, і шляхта приймає його пропозицію, так, от вирішення питання. Ну і це, безперечно, це несамовита щаслива нагода от в історика почути цей голос. І тобто я маю справи от з цими маленькими людьми, маленькою шляхтою переважно, якого образили на вулиці, він побіжить до суду і запише свою скаргу в суді. І запише, що його честь образили, обізвавши його там недобрими словами. Або вдарили, так? Бо твоя честь вимагає її відновлення. Ви розумієте, ми живемо в світі, де про селян говорять зневажливо. Ми тільки що бачили, як говорила про сільських хлопців несільська дівчина Аліна Паш. І взагалі про них говорять як про хуторян, у яких немає честі, які взагалі не активні, які ота мовчазна більшість, яка хаває, от ота от безмовна більшість, як говорить пані Наталя. І насправді ми дуже мало знаємо про себе з попередніх поколінь. І це надзвичайно важлива тема, яку треба проговорювати у школах про відстоювання честі, про гідність, про відстоювання своєї позиції, про те, щоб не мовчати, про те, якщо твої інтереси зачіпають, боротися за відстоювання своїх інтересів. Це надзвичайно для мене був важливий уривок, і я знала, що вже 100% воно у мене лягає, паш, ця штука, тому що зараз ми живемо у сучасному нібито світі, в якому типу ми більше розвинулися, але, по-перше, у багатьох немає сил і немає оцієї взагалі базової потреби, яка на рівні рефлексу,
відстоювати свої інтереси, захищати свої інтереси. А більше того, у нас панує оця історія, коли тебе починають задзьобувати і квохтати кури, які, яким не подобається, що в Україні з'являється дедалі більше людей, які відстоюють не тільки свої інтереси, а й інтереси своєї держави. Тому що фактично дуже багато з тих, хто протестував проти участі Аліни Паш у Євробаченні, вони протестували про це відкрито, не так, як Аліна Паш говорить, якісь там безмовні хейтери, які не називають своїх імен. І протестували саме тому, що Аліна Паш є карикатурою на українське. Аліна Паш використовує це винятково як просто продукт завоювання, ну, як продукт, який можна продати, що вона така прекрасна україночка, патріотична. Але насправді Аліну, як ми бачимо, дуже часто цікавлять колаборації з росіянами, що дуже дивно, зважаючи на те, що ми знаходимося під агресією від з боку Росії протягом 8 років. Ну і 3-5 в ті моменти, коли Аліна хотіла співпрацювати з росіянами і вважала, що це нормально. Тому дуже важливо говорити про питання честі і про те, як маленька людина відстоює свою честь. І це не явище якесь новітнє, це явище, яке з нами було завжди. Просто ми про це мало знаємо. Ми знаємо про поневолених селян, у яких нічого не було. І у пані Наталії, у неї в постах, ну, здається, це я у неї читала, дуже багато цікавих деталей про те, якими були, як було облаштоване життя селян. І що вони не жили в тому вигляді, в якому ми собі це уявляємо, в якому нам це змалювали у наших історичних підручниках, написаних, ви розумієте, з якою метою. І це надзвичайно важливо. Нам треба пам'ятати про честь, про гідність і про відстоювання. І ця тема дуже часто піднімається у ефірі, останньому ефірі Симасюка, і там і про Галушку Головачівну, яка, в принципі, ну, для мене є засновницею, ну, цієї братської школи, яка потім стала Києво-Могилянською академією. Точніше, не засновницею, але вона була однією з меценаток, яка вплинула дуже сильно на розвиток цього закладу, який перетворився на те, чим всі ми можемо пишатися. І сьогодні я, наприклад, бачила ганебну історію про те, що проти тих, хто організовував протести, студентів проти Шкарлета почала з'являтися заказуха на всяких сайтах, типу Страна.ua, Вісті.ua. Ну, оця вся кремлі херня у тому, що вони організовували ці протести студентські не на студентському ентузіазмі та вірі у те, що Шкарлет гандон, а тому, що заплатили бабло і просто нагнали людей. Це, в принципі, ще один показник відірваності міністра освіти чи тих, хто його так відвілює від реальності. І мені здається, що цим людям треба подивитися хоча б одне інтерв'ю Івана Симасюка і спробувати усвідомити, що ж воно таке бути українцем. Я рекомендую вам подивитися це відео повністю, але ще хочу дещо зацитувати, тому що, ну, мені здається, рагулі не повинні бути лише про рагулів. Що нас робить взагалі українцями? Наприклад, взяти якого-небудь Гуцула із там Підкарпаття і російськомовного харків'янина. Та? Що їх об'єднує? Що їх робить, власне, українцями? Знаєте, от мені здається, що дуже багато важить не оце, там ми розмовляємо, ну, хоч мова безперечно, для мене це дуже важлива річ, але це усвідомлення себе громадянами. От, знаєте, мої герої говорили, що громадянин, власне, не може бути громадянином підданий, бо він має місце народження і власність. А от громадянином може бути тільки людина, яка почуває себе частиною держави, і має свої зобов'язання, має відповідальність перед цією державою. Мислить себе як частина держави. Я є держава, я є частина. Не вона щось там зробила, так? А от, ну, я це мушу зробити, якщо ми хочемо допливти. Бо ми всі в одному човні, так? От ми всі в одному човні, або ми допливемо, або ми не допливемо. І от в Харкові
Ну, я це ділю. Так, от ми говоримо справжні українці, не справжні українці. Можна ділити так: громадяни і піддані. От є громадяни, і це не має значення, живуть вони в Харкові чи живуть вони там в Верховині, так? Вони мислять себе. От ким вони мислять себе? Вони мислять себе: ми тутейші, да? Ми от тут народилися, тут живемо і все. І це от, та, оце моя власність, мені її треба зберегти. Чи вони мислять: я є частина України, я є громадянин, і мені не байдуже, що з цією державою відбувається. Канал називається «Антропологія», я цей випуск називаю «Інструкція.ua», ну, тому що «Інструкція.ua» постійно вилазить, але, по-моєму, канал називається «Антропологія». В будь-якому випадку шукайте Іван Семисюк, Наталя Старченко, «Інструкція», «Антропологія», і я думаю, що ви знайдете. І більш того, в описі буде посилання на цей прекрасний ефір і прекрасний контент, який просто насичуєте думками, які ти, можливо, десь крутив в голові, щось не крутив. Мені надзвичайно подобається інтерв'ю такого ж типу, тому що ти розумієш, що ці люди багато думали перед тим, як давати інтерв'ю, і їм є що сказати, а не вони дають інтерв'ю, тому що вони зв'язди і треба давати інтерв'ю. Це, ну, наприклад, про те, що робить, наприклад, Маша Єфросініна. Вона ж говорить чисто про побутову хрінь. Там думок дуже рідко, коли буває, за тими гостями, яких вона запрошує. А якщо вона і запрошує когось ціннісного, то Маша просто не дотягує. Я пам'ятаю, я дивилася інтерв'ю онуки з Єфросініною, і мене дуже сильно дратувала Маша, тому що вона весь час намагалася перейти в цей свій позитивний контекст, понятний для масового зрителя, а онука говорила про класні, цікаві, серйозні речі, які можна було б докрутити, і інтерв'ю могло б вийти. Ну, я не можу прямо сказати, що такого рівня, як оце от продукт Семисюка, але, ну, близько до такого рівня, тим більше, що онука з тих інтерв'ю, які я дивлюся, вона досить глибока людина, яка теж дуже багато думає. Таких мало в нашому шоу-бізнесі, на жаль. Але всі вони дуже активно транслюють свої думки, тому що їм здається, що раз і не зв'язди, можна розповідати про збільшення грудей, пенісу, хто як посрал, там, чи як у них відбувається операція з трансляцією в прямому ефірі для своєї аудиторії. Ну, це ж створення контенту. От, тому я закликаю вас думати над тим, ким ви хочете бути, підданим чи громадянином. І якраз коли ми говоримо про демократію, то демократія – це влада громадян, а не влада підданих. І якщо ти сидиш в Україні і тобі потрібно, щоб Путін прийшов, то ти не українець, ти підданий від того, залежно від того, хто до тебе прийде. І мені здається, що у цих людей не може бути право голосу, але зрозуміло, що у нас немає таких інструментів, які можуть цю ситуацію якось сформатувати. Тому думайте. Завдавайте собі клопоту читати. До читанки, до речі, ми скоро повернемося, тому що ніби оклигуємо, ніби нормально, весна, знову ж таки, більше енергії буде, будемо робити читанку, будемо знову читати, обговорювати. І, ну, хоча б побіжно, коли ви чуєте якісь цікаві думки, записуйте їх для себе, для того, щоб час від часу повертатися до них, крутити. А от у цьому ефірі думок цікавих прозвучало дуже багато.